Після потоплення крейсера «Москва» російські кораблі стали остерігатися берегів України. А останнім часом ворог і зовсім ховає свій флот, побоюючись за його цілісність. Вітаю, мене звуть Олена Бакума, і ви дивитесь проєкт «Новини Лайф». Чи можна говорити сьогодні про повернення моря? Чи вистачить у нас ресурсів, аби дати відсіч ворогу? Про це ми запитали речника Військово-морських сил України Дмитра Плетенчука. Ми не можемо в повному обсязі сказати, що ця територія повністю звільнена. Тому що минулого року Військово-морські сили звільнили велику частину північно-західної акваторії Чорного моря від присутності російських військових кораблів. І зараз вона контролюється, поверхня води, нашими береговими артилерійськими військами. Це системи «Нептун», «Гарпун» стоять на озброєнні. Відповідно, російська сторона чудово розуміє, що потикатися в цю акваторію наразі для них є смертельно небезпечним. Зрозуміли вони це не одразу, а лише з другої спроби, коли вони після крейсера «Москва» втратили ще й Василя Беха. Тим не менш, в повітрі досі працює російська авіація. І ця проблема є досить серйозною, і тому, в принципі, ми цю зону вважаємо сірою станом на зараз. Але ми покладаємося на наших партнерів і сподіваємося, що в майбутньому завдяки діям повітряних сил ця акваторія буде повністю безпечна, і в повітрі також. Що стосується присутності Чорноморського флоту, зараз, як ви бачите, багато ТС в інтернеті лунає на тему того, що Чорноморський флот відвів свої кораблі з акваторії Чорного моря. Насправді ситуація трошки інша. Насправді відбувається розосередження кораблів, враховуючи те, що зараз в бойових діях по факту участь беруть лише кораблі-носії крилатих ракет, тобто морські платформи, які мають дальнобойне озброєння, це близько 2000 кілометрів, інші кораблі, в принципі, не беруть участі зараз в бойових діях. І, відповідно, щоб їх не наражати на небезпеку, яка є, відповідно, в Чорному морі від нас, вони їх розосередили між військово-морськими базами у Новоросійську та у Феодосії. Тим не менш, Севастополь є головною військово-морською базою Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря. Лише там завантажують калібри на кораблі, тому, відповідно, покинути повністю цю акваторію вони собі дозволити не можуть. І навіть незважаючи на те, що Севастопольська бухта нібито захищена, там є бонові загородження протидронові, там є система ППО, тим не менш, все одно вони себе там в безпеці зараз не почувають. Тому можна сказати, що є тиск на Чорноморський флот, є у них втрати, але це досі велике групування, там зараз більше 30 бойових кораблів, це не враховуючи ще катерів і допоміжного флоту. Тому, відповідно, списувати з рахунків їх дуже зарано. І враховуючи те, що Азово-Чорноморський регіон – це, в принципі, закрита акваторія, тому що Босфор перекрита Турецькою Республікою, в принципі, вони залишаються в цій акваторії постійно. Так, у них є завжди можливість покинути її, піти, наприклад, в Каспій через Володимирський канал. Тим не менш, вони цього робити, звісно, не збираються, тому що тоді вони втрачають повністю контроль над Азовом та Чорним морем. Станом на зараз, як ви бачите, ми можемо говорити про факти ураження цих одиниць. Тобто, чи достатньо, ми таку інформацію розкрити, звісно, не можемо. Тому що вимоги безпеки операцій нам кажуть про те, що не можна розкривати свій потенціал. Тому ми можемо оперувати лише тими фактами, які вже сталися. А станом на зараз ви бачите нанесення вогневого ураження по території тимчасово окупованого Криму, ви бачите втрату ворогом систем ППО, командного пункту і штабу командування флоту. І, можливо, навіть втрата командувача. Це вже не кажучи про втрату флагмана. Тому вони, в принципі, зібрали джекпот, можна сказати, і, відповідно, за результатами можна говорити, що у нас є засоби, ми їх використовуємо, ми їх будемо використовувати надалі. І вогневе ураження по кораблях буде наноситися далі, так само, як і по території тимчасово окупованого Криму. Тому що без деокупації Криму забезпечити безпеку цивільного судноплавства і взагалі безпеку в акваторії Чорного та Азовського морів неможливо. Чого вони бояться більше? Тому що дієвими є всі засоби, в принципі. Різниця в тому, які цілі вони знешкоджують. Якщо ми кажемо про кораблі, то здебільшого це дрони. Якщо ми кажемо про цілі наземні, то це зазвичай ракетне озброєння. Тому, в принципі, тут порівнювати нема сенсу, тому що вони виконують різні задачі. Насправді, тенденція світових воєн вже давно зводиться до застосування масового дронів. І сказати, що наша війна є якоюсь унікальною, я не можу. Тому що, в принципі, під час конфлікту в Карабасі 2 роки тому вже було зрозуміло, наскільки зараз широко використовуються дрони. Неважливо, це дрони морські чи це дрони повітряні. Все рухається, цивілізація рухається до безекіпажних машин.
це дрон, неважливо, літає чи плаває насправді. Тому сказати, що наша ситуація є унікальною, ні, але можна зазначити, що ми рухаємося в загальному напрямі цивілізаційного розвитку щодо збереження життів військовослужбовців. Тому безекіпажні системи, звісно, у нас використовуються, будуть використовуватися надалі. Чи дали ми якийсь новий поштовх? Так. Ми показали, що зараз змінюється конфігурація флоту, в принципі, і навіть не маючи в наявності великих кораблів, які безумовно нам потрібні, тим не менш, ми все одно можемо впливати на нашого ворога з допомогою лише самих дронів. Звісно, є задачі, які дрони не зможуть виконати. Наприклад, прикрити угрупування, досягнути патрулювання різних цілей. Для цього потрібні великі кораблі, звісно, і ми їх будуємо. Але так, дрони зараз відіграють суттєву роль в цій війні. В принципі, протимінні кораблі, вони не мають такого озброєння, щоб протидіяти, наприклад, літакам. І відповідно для того, щоб знати напевно, мати повну інформацію щодо замінування акваторії, то треба достатньо великий рівень безпеки мати, щоб провести цей моніторинг. Наразі цього такого рівня нема. Що стосується небезпеки, вона присутня. Ми постійно над цим працюємо і в нашій частині акваторії, де зараз пролягає нові шляхи морської комунікації, торгові шляхи, яким зараз рухаються судна цивільні. Відповідно, в цій зоні відповідальності ми постійно над цим працюємо. Так, ми обрали цей шлях як найбезпечніший маршрут військово-морські сили. І ми робимо все можливе і все належне для того, щоб забезпечити безпеку на цій ділянці в наших територіальних водах. Тому що далі йдуть територіальні води країн НАТО. Вони є вже безпечними, звісно, тому що Російська Федерація, незважаючи на те, що вони розповідають у своїх пропагандистських шоу, як вони воюють зі всім НАТО, в реальності туди, звісно, заходити бояться. І це зрозуміло чому. Що стосується нашої акваторії, так, ми моніторимо, спостерігаємо, робимо все необхідне, не можемо розкривати подробиці, тим не менш. Не тільки військово-морські сили, а й інші складові оборони і безпеки України постійно опікуються цим питанням. Як ви бачите, ми зараз маємо вже 20 успішних кейсів на вихід. Вже створено штаб, вже створено протимінний дивізіон і вже є кораблі в цьому дивізіоні, які зараз знаходяться поза межами Чорного моря. Тим не менш, вони постійно тренуються, беруть участь у навчаннях, набувають досвіду, і ці операції будуть проведені за першої ж нагоди. Ми плануємо, що вона буде тривати в активній фазі близько 3-4 місяців, і вже після цього будуть лише постійно усуватися наслідки, тому що, звісно, знайти і знешкодити все одразу неможливо, враховуючи те, що досі на береги періодично викидає міни, які були застосовані під час Другої світової війни. То, звісно, враховуючи те мінування, яке зробила Росія, наслідки також ми будемо спостерігати роками, але вже не в такому масовому вигляді. Це був проєкт «Новини Лайв». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх новин. І пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.